4 серія. Як приїхав до нас в старий дом. Фух. Так. Треба віддихнути. Так. Включаю і спати. Завтра уже посмотрим, чи зараз будуть. Завтра. Проснувся. Все так. Угу. Так, і доїсти візьму. Где там їсти взяв? Поставить так тут. Нет, тут. Нет. А, точно. Я ж поклав тут, щоб ці машини є. Понял. То мені потрібно йти туди. Все. Іду. Так, все. Іду сюди я. І буду їсти. Це не їсти. Оце їсти. Який смачний проблем. Не так у нас. Поставимо це все. Монети чомусь не там. Наверное, туди. Купив пещеру. Блін. Вот, як завжди, і все. Ну, як завжди, як солітики. Город. Вот там город, самолет летить. Вау. Ладно, иду погреюсь в парилке.